Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, ради всіх вітати. Ну що ж, зараз ми разом з вами подивимося Охмана. Ще навіть від 22-го Євробачення, у 22-му році, я казав, що буду слідкувати за творчістю Охмана, тому що його несправедливо тоді зажурили, засудили з його райвером, з його піснею. Ну, я потрошку буду дивитися Охмана. Да, до речі, товариство, більшість, так, коротше, десь 95% глядачів дивляться мене не підписані, а це не чесно. Підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь комент, це допоможе у просуванні цього відео і, власне, мого каналу, і буде більше-більше цікавих відео. Також я мушу трошки псувати звук і мушу обрізати пісню шматками, тому що авторське право працює таким чином, що або блокується відео повністю моє з тою піснею, тому що Content ID определяє пісню в моєму відео, або вся монетизація відправляється на користь автора. В принципі, багато моїх відео таким чином і працюють, вони не приносять мені прибутку, а приносять прибуток авторам тих пісень, на які я реагую. Тому навіть дивлячись моє відео, ви підтримуєте своїх улюблених виконавців. Тому. І ще, що хотів попросити вас, що моє відео має трошки недобрий якісний звук відтворення пісні, тому я вам раджу передивитися пісню після мого відео, ще раз після моєї реакції, офіційне відео. Ну і, звичайно, я буду вдячний, дуже дякую всім своїм спонсорам, які мене підтримують, всім, хто донатить, дякую, товариство. І хочу подякувати ще полякам за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російського агресора. Росія – то є ворог. І хочу звернутися також до українців. Дорогі українці, донати і підтримуємо наші збройні сили і донатимо на дрони, тому що ми маємо перемогти. Ну що, поїхали. Давайте будемо реагувати, дивитися, що відбувається. Заповіт. Ага, молодий хлопчина Охман, а вже пише заповіт свій, та? Тестамент. Поїхали. Знаєте, цікаве поєднання, я вам скажу, пуанти та балет, ми маємо на увазі, а звучить електронна музика. Ну, вже цікаво, вже незвичайно. Ти хотів би якісь скрипки, якусь класику тут почути, а тут на тобі балет і така електронщина, класно. Давай далі. Ніхто вже на серйоз. Вампір, у нас Охман вампір. Цікаво, чому такий образ. Я, в принципі, текст прочитав. Текст також, переклад буде українською, англійською в закріпленому коментарі. Текст я також почитав. Ну, більш-менш я розумію, про що йдеться, але я думаю, кліп доповнить все. От кукуруза суха. Може, де теж відсилка до фільму про інопланетян, та? Розумієте, про який я фільм? Свідомі ошукують мене, я вім, що твоє шар. Свідомі ошукують. Я не можу зрозуміти, напишіть мені в коментарях, це він себе вже таким старим уявляє, що він йде по кукурудзі сухій, чи що це за відсилка? Може, в кінці буде ясно, зрозуміло. Не знаю, ну очі такі в нього, лінзи вдів, ну, давай. Цікавий ефект зроблений, декілька голосів, плюс вони вокодером оброблені і роботизовані. Ну, цікаво. Да, цікаво. Студійна робота класна. Ну і Охман, як завжди, на висоті вокал. Ух, класний, солодкий вокал у нього. Супер. А, ну і бачите, у форматі та якби камкодера це все відео відзняте, та у форматі відеокамери строї 3x4 розмір. Відсилка, можливо, теж на минуле. Коли чи стані, прошу повідь, від вас зам'язок. Так, ну класно, польська мова класна, теж кльово. Я колись, як слухав Охмана, багато він англійською співає. От тут польською, ну так чітко, і ці слова тик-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 тик. Класно. Зніка темнощ, виблякли światła, кольори, слышали белко. Ну, розумієте, голос такий укруглений і
ну, класно так звучить, от цікаво, ну, неповторно, оригінально, просто от оригінальний в нього стиль. І оці всі підголоски, які ми чуємо вокалами, там дуже багато насичено вокальними партіями, різними підголосками, задній бекграунд, фон. І це все його робота студійна, це все він проспівує сам. Ну, класно. Сам собі акапела, та? Замика дроги на світ. Може, їсти жість мені тож. Це саді, чистко, мама тож. Не напишіть. Ну, цікаво. От по цьому, по тексту, я скажу, та, вже пішло. Мабуть, ми кульмінацію вже почули. Його крик. Що я можу дати, лише написати декілька строк. Але я думаю, основна фраза. Давайте до кінця, я тоді підсумую вже пісню. Що раз він вже не зустає на мені ліжнє. Не буде кінця саму. Танцює добре. Відтанцьовує от класно, чудово. Ага, ноти. Ну чекай, які ноти? Чи що за ноти? Ще із його пісні може, дай нам мати. Стоп. Та-та-та-та-та-та-ти-та-ти-та-ти-та-ти. Ну, в принципі, я міг би подивитися, що це за нота. Це схоже на три четверті, та, на полонез схоже. Ну, це класний момент. Тик-дик-тик-ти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 . Та? Класний момент. Кльово. Цікавий балет от посеред лісу, та? Посеред соснового. Дощ назад іде. Чули такий звук? Він там разів 5-6 за пісню. Але він настільки розширяє атмосферу. Іноді один-два звуки за всю пісню створюють дійсно оцю атмосферу. Ну, це психоакустика називається. Круто, тут все розумно продумано, акомпанементик легенький. Класно. Далі. Ноти горять. А чуєте? Тань-тинь. Ну, що скажу, Лохман в своєму стилі класно виконано, заспівано, як завжди по-філософськи, накручено. Кожен може свій сенс знайти в цій пісні. Напишіть, що ви думаєте про цю пісню, що вам вона навіює. Тому що мені, наприклад, ну, для мене основна фраза в цій пісні, ну, дві фрази в цій пісні, дві основних фрази, два основних меседжа, які я для себе взяв. Це перше, що навколо мене ходять серйозні люди, та вони мене можуть засуджувати, ще щось, вони мене обманюють, але немає сенсу з ними сперечатися, та? Ну, знаєте приказку таку з дурними, немає сенсу з дурними сперечатися, тому що програєш, та? Ну, і друга фраза – це «краще скажи мені в очі те, що ти маєш сказати, ніж будеш зі мною поруч». Принаймні, це чесно. Ну, отак. Та, цікаво, як завжди цікаво. Та, до речі, товариство. Не забувайте, в мене є ще два канали. Один мій буде офіційний музичний, тому що я пишу багато різної музики. Зазвичай я роблю озвучку фільмів, реклам, різного всякого відео, бекграундна музика. І так само зараз сезон Різдва, так що запрошую вас на мій канал, де є багато різдвяної музики хорошої, фонової, просто, щоб створити собі святкову атмосферу і весела, і релаксаційна. Ось на цей каналчик, заходьте, підписуйтесь. А також є ще один канал, я його тільки почав розвивати. Там всього-навсього 6 підписників, де я закидаю всю свою музику, от яку я написав, яку у мене не викупили повні права, повну ліцензію на цю музику. Я її закидаю, там можете послухати, там є багато епічного, оркестрового, тобто багато-багато різної буде музики. Тому, будь ласка, буду радий всіх вас бачити. Ну, а зараз ще раз не забудьте прокоментувати, поставити лайк. І українці, донатимо на Збройні Сили, підтримуємо наші Збройні Сили. Ну що ж, панове, дякую вам за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Тримайте хвоста пістолетом!